Вітаю в ефірі новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Після того, як його збивали, його постійно сажали в карцер. Йому не оказували ніякої медицинської допомоги. Численні шрами, порізи та гематоми. Таким рідні отримали тіло Сергія Литвина, який наклав на себе руки у СІЗО. Тут напарник говорить Ахматов, говорить, що в лицо попало більше моєму сину, а в тому макушку попало. Он, мабуть, відвернувся, макушку, а потім став через дорогу біжати, де воєнкомат, знаєте? Обвинувачений у пограбуванні чотирьох банків і вбивстві міліціонера на Олексіївці вперше самостійно розповів свою версію. Бородинська битва з вілами. Активісти громадської організації закликали губернатора направити подання про відставку судді Михайла Бородіна, який отримав паспорт громадянина Росії. Харків'яни з вилами накинулися на суддю на площі Свободи. Активісти громадської організації провели міні-виставу під будівлею обладміністрації, закликаючи губернатора направити президенту подання про відставку судді Михайла Бородіна. Як заявив у понеділок народний депутат України Юрій Кармазін, ще у 2004 році колишній голова апеляційного суду Харківської області отримав паспорт громадянина Росії. Отже, займати свою посаду він не мав права. Бородін! Громадянин іншої країни не має права бути суддею в Україні. Увагу до незаконного перебування Михайла Бородіна на своїй посаді привертали активісти громадських організацій. Громадянин чужого держави, будучи суддею, виносить будь-які рішення і на крайній, скажімо, випадку він завжди може переїхати за рубеж, а іменно в Росію, і жити далі спокійно. Тому всі рішення, які він виносив, це дуже і дуже спорні рішення. У театралізованій міні-виставі активісти діють жорстко, виганяють суддю-іноземця за кордон. Також активісти збирають підписи під зверненням до губернатора. Основна вимога до очільника області – подати подання про відставку Бородіна президенту України. Сам Добкін вже одного разу сприяв звільненню Бородіна з адміністративної посади. Щоправда, потім Бородіна призначили головою апеляційного суду. І тепер, каже Добкін, це питання до Вищої ради юстиції та інших компетентних органів. Судебна влада абсолютно незалежна в нашій країні. Є спеціальні органи, які контролюють роботу суддів і тих людей, які назначені на адміністративні должності в судах. Одним із таких конституційних органів є Вища рада юстиції. А Михайло Бородін від коментарів взагалі відмовився, пообіцявши дати інтерв'ю наступного тижня. Анна Черемнова, Світлана Сірик, Дмитро Семенов, агентство телевидения «Новости». Численні шрами, порізи та гематоми. Тіло Сергія Литвина, який вкоротив собі віку у СІЗО, рідні забрали, щоб поховати на батьківщині у Кременчуці. Новини АТН розповідали, що трагічний випадок стався у минулу п'ятницю. Арештант, який неодноразово звертався до прокуратури з заявами щодо тортур під час слідства, наклав на себе руки. Після того, як рідні отримали тіло Сергія, вони заявили, чималі забиття та поранення могли з'явитися лише у СІЗО. У грудні минулого року цивільна дружина Сергія Литвина провела його на кілька днів у відрядження, а побачила лише тепер, коли приїхала забирати його тіло. Валентина розповідає, що Сергій працював у комерційній фірмі у Кременчузі і доволі часто їздив у справах країною. Обвинувачення чоловіка у крадіжках не коментує, говорить, з ним повинно розібратись слідство. А от щодо методів цього слідства, впевнена, вони були настільки незаконні та люті, що її чоловік не витримав і наклав на себе руки. Побої під час допитів в Убозі та Московському райвідділі, катування струмом, протигазом, знущання – ці тортури Сергій неодноразово описував у листах до прокуратури. Але перевіряючи, жодних порушень закону з боку міліціянтів не знайшли. Через це, стверджують близькі Сергія, і він сам, і двоє заарештованих з ним чоловіків намагалися вкоротити собі віку. Навіть у останній телефонній розмові, говорить Валентина, коли Сергій підписав таки декілька зізнань, він стверджував, що знущання продовжуються. Він говорив, що питають і збивають, що дуже тяжело це все винести, перенести. Точно так же можуть підтвердити це і інші хлопці. Вот. І якби... Ну, на это даже никто внимания не обращал. После того, как его избивали, его постоянно сажали в карцер. Ему не оказывали никакую медицинскую помощь. Я даже передавала лекарства. Я у него спрашивала, тебя лечат? Он говорил, нет.
І ці лікарства, які я передавала, теж йому не давали. У своїх листах Сергій неодноразово погрожував суїцидом, якщо тортури не припиняться. У п'ятницю він руками розірвав рану на шиї, що залишилась від передостанньої спроби піти з життя. І в такий спосіб помер. Втім, слідчі наполягають, що у Литвина були суїцидальні нахили, і після першої спроби самогубства у СІЗО його поставили на профілактичний психіатричний облік. Тож розслідують дії службових осіб слідчого ізолятора, які залишили арестанта без нагляду. Але дружина Сергія наполягає, до буцигарні її чоловік навіть думки не мав про самогубство, а правозахисники впевнені, розслідування не повинно стосуватися лише подій у СІЗО. Він дуже хороший чоловік. Склонності к суїциду у нього ніколи не було. Він, наоборот, любив життя, радувався життя. І це його довели до такого стану, тому що я з ним спілкувалася по телефону, він мені дзвонив з тюрми, він об цьому говорив неоднократно, дуже багато разів, і писав це. Причины лежат не в СИЗО, причины лежат за пределами СИЗО, причины лежат в расследовании. И я думаю, что даже достаточно можно провести расследование просто документальное, посмотреть, когда его вывозили, куда его вывозили, что с ним делали, присутствовал ли адвокат при этом и так далее и тому подобное. То есть там есть за что, с чего начинать, и я думаю, при полномочиях прокуратуры это достаточно легко сделать в течение одного дня. Прокуратура, говорить юрист, не повинна лишити поза увагою листи Литвина з детальним описом тортур, наявність чималої кількості шрамів та гематом на голові, руках і тілі Сергія. Їх правозахисники зафіксували після того, як рідні загиблого отримали тіло. Цих відмітин, запевняє дружина Сергія, не було до потрапляння у міліцію. І вони, говорять фахівці, не могли з'явитися після смерті. Але поки в прокуратурі хід перевірки не коментують. Лише підкреслюють, слідчі перевіряють всі обставини суїцида. Марина Ніколаєва, Володимир Борох, агентство телевізійної новості. Про тортури в міліції заявляє і обвинувачений у вбивстві міліціонера на Олексіївці Артем Дереглазов. Сьогодні він вперше самостійно розповів свою версію. Як повідомляли новини АТН, Дереглазова затримали у власному будинку після того, як на Олексіївці був розстріляний сержант ППС Сергій Євлахов. Чоловік, якого зупинили правоохоронці, замість документів застосував балончик зі сльозогінним газом. Намагався втекти, а потім вистрелив у міліціонера, який намагався його наздогнати. При затриманні постраждали ще двоє оперативників. Окрім цього, юнак обвинувачується у пограбуванні 4 банків. Банки не грабував, вбивати наміру не мав. Свої свідчення за рішенням суду він дає вже при вимкнених камерах. Дереглазов лише частково визнає свою провину. Погоджується з тим, що незаконно переробив макет автомату на вогнепальну зброю, якого горизвісний вечір і йшов пристрілювати. Чи ще чинив опір міліціянтам та застрелив одного з них. Зізнання у пограбуваннях банків у 2008-2010 роках, за словами Артема, примусили надати міліціянти, які більше місяця катували його у лікарні, прив'язували до ліжка, позбавляли їжі, води, сну, погрожували вбити рідних. Трудно видумати такі речі, як, наприклад, як він сьогодні заявив, я кричав від того, що мені пальцями лізли в рану. Понимаете, це видумати, мальчишки, дуже трудно. Я полагаю, что это действительно было. И второй вопрос. Вот уже закончились эти допросы по этим банкам. Извините, все, которые прошли у нас свидетели по делу, или кто-то потерпевшая была, ни один человек не опознал его. Телефоном заступник головного лікаря лікарні невідкладної медицини Андрій Козаченко запевнив новини АТН, що катування з боку міліціянтів в їхній установі неможливе. Прокурор пообіцяла провести перевірку слів Дереглазова щодо катувань. В свою чергу адвокат має намір запросити медиків-очевидців до зали суду. Мовляв, так буде об'єктивніше. Цей же час від застосування газового балончику та автомату обвинувачений не відхрещується. Лише наполягає, вбивати наміру не мав. Спочатку просто намагався втекти від міліціонерів та викинути зброю за будинком, куди власний біг. Потім, почувши постріл, став відстрелюватися. Мовляв, до затримання навіть не знав, що вбив міліціонера. Але близькі загиблого правоохоронця словам Артема не вірять. Впевнені, той стріляв навмисно. Мати, посилаючись на слова напарника її сина, розповідає, що загиблий не встиг першим зробити постріли, а сльозогінним газом Дереглазов начебто бризнув їм саме в обличчя. Тут напарник говорить Ахматов, говорить, що в лицо попало більше моєму сину, а в тому макушку попало.
он, наверное, отвернулся, макушка. А потом стал через дорогу бежать, где военкомат, знаете, там есть. То есть вы думаете, что ваш сын не успел первый выстрелить? Сразу не, стреляли вашего не, сына? Да. Потому что он бежал в арку, а мой сын бежал кругом оббежать. Мой сын хорошо бегал. І тот хотів його догнати. Ну, а щоб стріляти, ні. Оперативники, які були поранені у будинку Деріглазова, також заперечують слова підсудного про те, що він почав стріляти у відповідь. Говорять, перші постріли пролунали з горища, де обвинувачений влаштував засідку. Сам же Артем запевняє, стріляти розпочав лише тому, що не зрозумів, що за люди у цивільному вломилися до нього на подвір'я. Рушницю ж взяв ще увечері через хвилювання, думав накласти на себе руки, та так і не розлучився зі зброєю до ранку. Логічніше пояснити свою поведінку обвинувачений не може. Більш ніж захоплено, розповідає лише про зброю. Все інше забуває. Чому так відбувається, адвокат має намір попросити з'ясувати суд за допомогою медиків. Він проходив амбулаторну судебно-психіатричну експертизу. Для такої особистості ми вже слухали в судебному засіданні, що там багато говорили о його странностях, о странностях поведінки. Все-таки для мальчика 21 року це нетипічно, будемо говорити так. І те, що він не мав друзей, и девушки фактически не имел, замкнут был. Это тоже, опять-таки, говорит о странностях поведения, но это может ответить психиатр. Головне питання до фахівців, чи дійсно міг Артем забути, як він опинився на Олексіївці та як потім потрапив додому. Сьогодні він згадати цього не зміг. Марина Ніколаєва, Володимир Борох, агентство телевізійні новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Когда мы пришли туда, на концерт, оказалось, там концерт отменен. Висело объявление, что концерт меняется и переносится на другую дату. Шахрайство чи вина конкурентів? Вже кілька місяців харків'яни намагаються повернути гроші за квитки на концерти, які не відбулися.